точно не буде сумно. Яскраві конкурси, смачні частування та безліч розваг для дітей та дорослих. Напередодні для жителів мікрорайону Соборний влаштували справжнє свято. Усе приурочили до відзначення 10-ї річниці з дня створення Комітету самоорганізації населення. На гуляння зібрався чи не весь мікрорайон. Я взагалі завжди приходжу на ці свята, які організовуються. І 9 травня була організація, ми приходили. І сьогодні мені дуже подобається, в мене є дитина, і це дуже приємно, що створюють такі свята, і можна з дитиною прийти. На святі зібралися усі покоління мікрорайону. Як пенсіонери, так і діти не приховують свого захвату. Дуже організовано все, дуже хорошо зроблено все, продумано все, ідеально. Смачну лісову кашу готували місцеві кулінари у 3 роки. Частування варили майже на 1000 осіб. Літрів каші 120. Такі народні гуляння організував тутешній депутат Станіслав Лукирич. Розповідає, мікрорайон для нього не чужий, адже тут і сам разом із сім'єю проживає усе життя. Благодійник долучається не лише як організатор. Наостанок змагаються, хто швидше підкорить традиційну українську страву. Хто буде другий? Винагородою стала унікальна розвага. Вирішили зробити свято для дітей, для батьків. Головна мета цього свята – подарувати дітям та дорослим найяскравіші емоції, улыбки і все саме найкраще. Таке признакування створили разом із головою комітету. Як свято таке маленьке. Я з самого початку на цьому комітеті. І відзначити народження, це як своєї дитини. Пригадую, за декаду роботи зроблено чимало, а в планах на майбутнє ще більше. До того ж, таке гуляння обіцяють зробити щорічним.